Зустрічаємо світанок у Хургаді. Перші промінчики сонця на небі. Всім привіт! Сьогодні другий день, як ми знаходимося у Хургаді, у готелі Dexon Roma. Зараз розповім, що подобається нам в цьому готелі і що не подобається. Що в цьому готелі нам не дуже подобається, це не дуже смачна їжа. Ну так, все вроді би є, але приготовано якось не дуже смачно. Але не це головне, ми якби не з їжі сюди приїхали. Приїхали побачити просто Хургаду, бо в цьому місці ми ще не були. В Шарм-ель-Шейху, як для відпочинку, ну, набагато краще, бо це більш такий цивільний курорт. А Хургада – це просто єгипетське місто, але було цікаво його побачити, хоч ми так ще якби і ніде толком не були. Вчора погуляли по цій вулиці Шерітон, ходили до готелю Захабі, а хотіли узнати, скільки коштує без букінгу проживання в готелі. Що можу сказати за оці бронювання? В принципі, ось у цей готель, в якому ми проживали в Шарм-ель-Шейху, Viva Charm, він дешевше виходив, якщо без букінгу. А так, ми коли приходили і заходили в другі готелі, то навіть деякі були дорожчі без букінгу. Цей готель Захабія, в який ми вчора ходили, він однаково стоїть, що на букінгу, що без букінгу. Тому все якось по-різному, не можемо зрозуміти, чому так. І ціни, от буває, блогери там якісь ціни кажуть, то таких цін немає, все набагато дорожче. Ну, що можу сказати, по температурі повітря вночі прохолодно, а в день ось на сонечку, то навіть і жарко. Така температура якась ще незрозуміла. Ну, як для зими, мабуть, це таке стандартне. А що сподобалося, то ми вчора гуляли, то купили фреш із манго за їхні 50 фунтів. Це нам вийшло літр фрешу і ще пів літра соку з троснику. Дуже смачно попробувала вперше. І ще полуниця. Полуниця, кілограм полуниці стоїть $1. Також купили полуничку. Взимку полуниця – це супер. Ну, це які плюси Хургади, ну, перебування тут, що можна щось отаке ось купити. Так, по якимось речам не ходили щось купляти, бо у нас тільки рюкзаки, ручна поклажа, тому щось привозити ми не зможемо, навіть там може якісь ліки купити, то не будемо, мабуть, нічого такого купляти. Сьогодні, як збираємося свій день провести, зараз підемо на пляж, десь годинок до 12 будемо на пляжі, тоді десь знову підемо гуляти по Хургаді, плануємо взяти одну якусь екскурсію, побачимо. Ось так проходять наші дні, десь будемо переселятися в подальшому, поки що так. Йдемо на сніданок у цьому готелі Roma. Тут готують омлет. Є круасани, варені яйця, картопля, баклажани, овочі і випічка. На сніданок булочки різних видів. Після сніданку вирішили прогулятись містом. Так виглядає такий хол, той, що біля ресепшену. Нарешті ми опинилися у Хургаді. Тут зовсім другий колорит.
таке велике, можна сказати, місто. Настояща Африка. Багато всяких недостроєних будівель, таких цікавих чимся. Нагадує Індію трошки є щось, і Албанію щось трошки є, так? Да? Да. Ми ще тут нікуди не ходили, сьогодні сходили на сніданок і на море сходили. Пляж тут піщаний, коралів практично немає. Трошки рибок бачили, але ну, не можна порівняти з Шарм-ель-Шейхом. Погода сьогодні на диво, можна сказати, навіть жарко. Вночі було дуже прохолодно. Ой, вирішили піти зараз поміняти гроші на їхні фунти. Побачимо, що ми, куди дійдемо. Готель нам цей не дуже сподобався, який я забронювала. Він приблизно рівним, такий же, як і той, що ми жили там. Але той набагато чистіший, набагато ухожений. Менше людей там. А в цьому дуже багато людей. І сьогодні новий заїзд. То зовсім некомфортно так якось. Тому будемо міняти готель. І будемо шукати щось інше. У мене є задумка, може в Захабію. Ну побачимо, чи в Захабію, бо там риф. Ну рифи, в принципі, ми вже надивилися. Тому побачимо, куди ми поїдемо. Ну, це такі є переваги такого туру, що ти ось приїхав, якщо тобі готель не сподобався, ти раз і переселився в другий. А якщо ти вже від туроператора, то ти вже не переселишся. Тому поки так, ще звикаємо. Вчора приїхали майже о 3-й годині ночі, але ну, поспали десь до 7-ї ранку. Ну, так можна сказати, що даже і виспалися. Поки себе почуваємо нормально. Побачимо, що там далі у нас, як все буде складатись. Поки що так. Буду зараз йти знімати вам цю вулицю. Це ми знаходимося на вулиці Шератон. Це центральна така вулиця, де багато готелів. А, ще що сподобалося дуже, у нас вид на море з номеру. І такий вид, як наче десь на Мальдівах. Суперський вид, звісно. Така водичка дуже красива. Так що це що сподобалося. Ну а так, готельчик слабенький. Біля готелів такі пальми красиві посаджені. Цікаві будинки тут такі. Відрізняються дуже від наших. Зранку у Хургаді ще більш-менш тихо, машин не дуже багато на цій вулиці. А вже більш до другої половини дня все більш магазинчиків відкривається і машин становиться більше. Якщо пойти по цій вулиці, ось ми дійшли до красивої дуже мечеті. Якщо у вас буде оглядова по Хургаді, вас теж привезуть до цієї мечеті. Куди не поглянь, контрасти тут межують поряд. Подивишся, стоїть гарний будинок. Тільки відвів погляд у бік, а поряд смітник. Дорогі готелі межують закинутими будівлями.
оформляємо карту і виїзди. Вибираємо мову. Код треба ввести. Тільки не знімаємо. Коротше, вводимо код тут. На український. Тут кеш. І нажимаємо кеш. Кеш. І суму вибираємо і окей. Вибираєте суму і нажимаємо окей. Це такі єгипетські фунти. Це скільки ми знаємо? 2500. Так, хочемо пройти до набережної. Ось тут такі ремонтують лодки. Такий цікавий колорит. По дорозі натрапили на магазинчик, де роблять фреші. Перший раз пробую сіки тросника. Також купили сіки з манго. Він дуже смачний, прямо з м'якоттю. Такого ще я ніколи не пробувала. А також купили полуницю, кілограм стоїть $1. Дуже велика перевага цього готелю – це його розташування. Тут відкривається дуже класний вид. Сьогодні зустрічали схід сонця тут. І десь у середині дня відкривається такий вид на море, наче на Мальдівах, такий лазурний колір води. Дуже красиво. Ось такі яхточки теж на горизонті. Thank you.
скат бачила. Скат бачила? Ой, ужас. Где ти бачила? Таку зубату рибу. Ого. Здоровенну чи ні? Зараз будемо йти до бару, який знаходиться тут на пляжі. Сьогодні великий заїзд у цей готель, тому людей дуже багато. Зранку зовсім нікого не було, а зараз отака обстановка. Такий у нас сьогодні обід у цьому готелі. Рома фішу взяла, картоплю, якийсь гуляш, курочка. Суп і солодощі із фруктів, апельсини, гуава і ще якісь вон тістечка. Йдемо по понтону, тут є такий, тут причалюють ось якісь яхти, забирають людей на екскурсії. Чи передасть відео, який колір води. Море тут дуже чисте і красиве. Я навіть не очікувала такої краси від Хургади. Все прибирається, ніякого сміття ніде немає, ні у морі, і на пляжах дуже чисто. Трошки не пощастило з погодою, бо вітряно, а вітер тут холодний. В готелі стараємося не сидіти. Вечором теж вийшли на вулицю. Проходимо мимо такого будинку. Такий він якийсь старовинний. Дуже цікава така постройка. А тут рядышком якийсь ресторан. Трошки вийшли сьогодні у другий бік прогулятись. Дійшли до такої теж, як набережна. Встановлені тут лавочки. Люди сидять і дивляться через бордюр на море. А туди чомусь прохід закритий, але там також вон, є люди, гуляють. Відійшли від нашого району і вже поряд пустеля. Який тут гарний ввечері вид. По цій дорозі ми гуляємо біля моря.
Ось така у нас сьогодні вечеря. Рис. Там щось м'ясне було. Овочі і солодощі. Так, такий тут бар у цьому готелі Dixon Roma. Зараз зробимо собі напій, мохіто. Ось таким був наш день у Хургаді. Підписуйтесь на канал. Лайк – це не складно, а мені приємно. До нових зустрічей!